11,4 градуси. У Запоріжжі метеорологи зафіксували нові температурні рекорди – 2 та 3 січня. Віднева погода панує над усією Європою через переміщення тропічної повітряної маси з Атлантичного океану, розповіла Суспільному завідувачка сектору метеорологічних прогнозів Запорізького обласного центру з гідрометеорології Інна Лазарок. Наприклад, у Польщі було десь плюс 19, у Данії плюс 13, у Нідерландах плюс 16. Тому і нас 2 січня також був встановлений температурний рекорд, який склав 11,4 градуси. Це на 1,1 градус більше, ніж було в цей день зафіксовано у 1971 році. 3 січня також ми перевищили рекорд. Ми поки його ще не знаємо, але вже на 11 годину у нас вже було перевищення рекорду, вже була температура 9,0 градусів, а в 1953 році, 3 січня, це був у нас абсолютний рекорд цього дня, 3 січня, він склав 8,6. Поступове зниження температури синоптики прогнозують з 5 січня. На 6 січня ми очікуємо вже опади у вигляді дощу. На 7 січня – проходження холодного фронту і випадання дощу зі мокрим снігом. Прогноз на 7 січня – вже у нас і в день, і вночі вже очікуємо мороз. В день це у нас десь 1,6 морозу, а на ніч вже 4,9. Пік морозів прийдеться десь на 9 січня. Очікуємо до мінус 13.